В рамках святкових заходів на честь 10-річчя від створення компанії «Бут-Бут» для мешканців міста Лубни було влаштоване свято на території самого супермаркету. Людей частували польовою кашею, пропонували брати участь у багатьох конкурсах, а для дітей був влаштований цілий парк атракціонів. На заході було присутнє керівництво міста, району та області. Спасибі вам усім і особливо дякую за дітей. Діти сьогодні мають можливість пограти, потанцювати і вибороти серйозні призи. Тому долучайтеся до сьогоднішнього свята. Бажаю всім вам доброго здоров'я, щоб вас Бог всіх тримав над собою і благословив на ваші гарні справи. Зі святом!